Я люблюся пройти у хащі. У котрого русина є любов до степа. Ми у степу могли б і не вижити психологічно. Ми люди гор, Карпатських гор. Ми люди, котрі хочемо йти у хащу, пройтися в хащі. Як отося? Часто буваєте в хащі, що так передалося на стихи? Часто бував, бо і Кисниця, там, де косиме, та горів в ранках у хащі, та там уже ці пори, ці не пори, та мусить йти. Та й там я, як то живу, і біля мене там медолой називається, таке урочище ранки. І там, що я піду, ці на гриби, ці що, то для мене так, отдих. Узьмуся там, ці солонини, це навіть так просто на гриби прийдуся, свіжим воздухом подихати, хоча він свіжий в селі, бо ще не є такого, Бог знає, якоїсь ситуації, що з воздухом погано, раз поки що. Хоча скорбиме, що вандали вирізають Карпати. Причому вирізають так по договору із вандалами з Європи. Якісь дали гроші і в результаті на мільярди доларів ріжуть Карпати немилосердно. Молимо і Бога, щоб Бог тих вандалів остановив, бо кіть не буде Карпат, то не буде плюців Європи. Легких Європи не буде таких, а взагалі тепер на Україні такого красного краю, як Закарпаття тепер, київляни мали б не різати Карпати, а мали б сюди йти та створити умови, щоб всі жителі України йшли віддихати туйка, воздухом чистим дихати, воду чисту пити, а не йти вандалами вічно голодні різати Карпати. Ще рідно, уже води не є. Вода, ріжеться, вода вже ще не держить, вода вже паде, упав, держала поток, кілька було згорень, то що посуха так, і ще то вода припаде, буде дефіцит, буде ще дуже так. Щоб не був дефіцит води, мусимо дійсно робити щось з вандалами, бо вандали всі сидять у центрі. Не місні то люди, місні лише виконавці, а головні вандали сидять у центрі держави, і вони дають команди різати немилосердно, різати, і серце їх не болить. І ще недавно закрився бовт «Файні книги». Була у нас та книга, там до того відкрив покойний наш Іван Петровці, наш писатель. Кстати, теж любитель був написати за нашу їду, за цибулю, за солонину, за те, що є. Так от, тот магазин недавно закрили. Бовт «Файні книги» закрили. Один магазин був русинської книги, і тот закрили. Школ русинських не є. Бовт закрили. Карпати вирізують. Чужі люди немилосердно мінеральну воду качають. А всі оті вандали скопом кажуть нам, русинів не є. Чому? Бо коли русинів не є, то вся земля нечийна. Може з ним робити, що хоче. Так би хотіло, і ще така тема була у вас, ресторани на Подкарпатській Русі. Дальше. То ті моменти, коли у древності наші люди навчилися печи хліб. От як це то вийшло у вашу поезію? Всі ресторани, все такі у мене історичні нариси були. Тут ресторани Подкарпатської Русі, молочарні, бовти. Я якось писали мені за ті бовти баття, обувні бовти, де були, в котрому селі були. Знаменита фірма «Батя». А тут за ресторани, як? Я ти написав названня, де ресторани були, та й з чим підмітив. Один ресторан не був у Руснака. Всі були ледь у єврея, ледь у Мадіра. А бовти, сільські бовти, то все, що у Березниках, що все у Березниках. У кожному тому
ну як пояснити, руснаки мають прощаки на землі робили, ну, а вже останні мають Ну, бізнесова. зато молочарні держали русини. Ну так, котрі, Бо тоді і називали у селі такого чоловіка молокар. Така файна. І в нашому селі був молокар, його діти молокарі, молокарка. Оскільки русинських школ тепер не є. Це стоїло би нам на тому же сайті, де пишуться стихи, пробувати давати дітям самі прості тексти, тобто писати прозу, не дуже сложну граматично, а саму просту, щоб дати починаючим дітям, котрі хочуть писати, мали з чого брати. А потім поділити на класи і ту саму прозу умножити, уже усложнити граматичними формами, ну і наконець вже давати прозу повну для зрослих. Як вам все видить? Це стоїло б нам создати такий сайт або предложити нашим русинським поетам і писателям, щоб випускати книжки тяжко, видавати збірки тяжко. Або тепер в електронному виді можеш покласти і создати таку якби школу через інтернет. Який ваш погляд? ну я то розумію, я то піддержав, не хочу, бо то так було. Лиш просто видатися, що треба би так, všetky ще забрали. Но я пишу так, видите мій, текст мій, як я пишу, яка форма у мене. Так би треба було вже, щоб подавати дітям, якась була одна форма, дійти до одної форми, вони вже давати в ті матеріали на одній формі, бо діти училися не буде з розширеного регіону, а з усіх, бо я не Тобто філолог. приближатися до класичного общого літературного язика. Но ми напоминаємо нашим русинським поетам, ви пишіть свої стихотворення так, як чувствуєте. Деякі маленькі нюанси граматичні не мішають звучанню нашої поезії. Просто не мішають. Бо там уже лінгвісти можуть договоритися, де звучить звук «и», а пишеться «е», то вопрос другий. Но само звучання поезії унікально є. Напомнимо, що русини – один із народів Європи, котрий сохранив звук «и» і йотіровано є «є». Поїти, млоїти. Селем сохранили ми. Наприклад, звук «и» сохранили, правда, і в українській мові, і це дуже великий плюс. Но от уже росіяни уже цей звук втратили. Буква «и» передається условно через латинику, через «y». Але цей звук знають і німці. Die Kinder gehen, хоча пишеться «gehen». Значить, звук «и» мають, так що нам треба пам'ятати, коли пишемо слово «лі», «ни», «ви», то в одному слові «і», «е» і «е». Українська мова не може передати, бо немає «е». Російська мова не має «і». Та ще й немає російська мова «і» з точкою. Як нам больно, що, а може бути наоборот радісно, що русинський язик сохранив в єдності з церковнослов'янським усе багатство граматичної і літературної. Любима ще одна тема у вас, Михайле. А папороть собі росте. Як вона у вас вийшла в поезію, ота унікальна папороть? То у мене вийшов в поезію, бо тепер вже у нас худобу можеш повісти не держати ще, вже єдиниці. А там, де папороть, позаростало папоротю, там у нас були давно дорог, туди на худобу пасати. То в мене в віршові подано, як папороть собі росте, а ось там давно дороги були, корови туди ходили. Та й всяко ж. Папороть росте на дорогах, на кисницях, де іще де
як пару років тому можеш полізти, ну, далеко вже бери рослини, тям люби, там із худобу гнали худобу, або в кисниці ще бери, косилося дуже. По всіх ранках, по тому косилося, файно було вирихтано, а тепер то вже померло все зарастати. Ну, то такий процес. Одного разу цей процес буде обратний мати, коли у світі буде проблема з питанням, коли буде проблема із воздухом, води, не буде хватати. Многі русини будуть це вертати домів, а і многі русини будуть йти в гори. Бо при всіх часах і умовах в горах ще буде і рослини лікарські, і гриби, і ягоди, і малини, і воздух, і звірка, ну і ще і поетичність останеться. Так що желаємо, щоб Бог дав нам, щоб нам ся вдало Закарпаття не дати вирізати вандалам. Бо якщо б у нас було на місці карні органи, давно би то встановили. Но, на жаль, скорше нас будуть додівати, що ми критикуємо вандалів. Так вони ж поважні люди. А вони всі почти мільйонери, ситі, все не мають. А от іще зазирнули на красиві Карпати. Прикарпаття зрізали вже на сміх. Ну, я возився на учобу в Дрогобич, та там я лежу, то наглядний пример там. Шкода, що там у них не піднімається народ, щоб то сокотити. Ми теж просимо всіх, кому дорога наша земля, дорогі гори. Ми все надіялися, що ООН і інституції ООН будуть захищати у нас оті праліси, кстати, благодаря ООН сохранилися. Але ми надіялися, що Європа буде нам допомагати приструнити вандалів наших. А виявилося, Європа благословила, аби вирізати Карпати і їм возити хащу нашу. Так що ми вже і на Європу надіємося. Уви, треба самим спасати своє. Но в першу чергу екологія починається із душі чоловіка. Ми віримо, що кроме русинов, ніхто так Карпати любити не буде. Ніхто так не буде сокотити наші Карпати, як наші люди, як наш народ. І якщо є тепер із наших, що соучасники суть злочина з вандалами, що ріжуть, то одиниці. І то лише підконтрольні люди. Основні вандали не місцевого происхождення, не місні люди. А значить, поетам предлагаємо тему екології, тему захисту гор піднімати найчаще. На цьому би ми хотіли нашу передачу завершати, хоча так ми не хоче відпущати нашого гостя, бо русинська поезія, як ота горна річка, свіжа, благодатна, деколи, коли чуєш нашу поезію, та посмішка ся появить. Не от того, що смішно є, а от того, що мило є. І ми, звісно, завжди казали, що треба і маленько щось смішне писати, но наш язик русинський терпить фіглі, но на більше він терпить високий стиль про любов, про патріотизм, про вірність у сім'ї, вірність народу, вірність нашому традиційному укладу життя. На то вас і настроюємо. Перед вами іще, думаю, мінімум 40 років творчества, найменше. Не Бог дасть, щоб у будущому потім ми нашим любителям русинської поезії, русинського слова могли предоставити вам нові твори. Будьте здорові і з Богом Святим, многое вам і благая літа, а також желаем, дуже желаем, щоб будуща ваша жона була красна русинка. Красно, дякую. І з Богом Святим. Будьте здорові!